Машину високопоставленого поліцейського підірвали у центрі Харкова. За повідомленнями місцевих ЗМІ, автівка належить начальнику відділу оперативних розробок у східному регіоні Миколі Черемухіну. Вибухівка здетонувала приблизно о сьомій ранку, пошкодивши, окрім машини правоохоронця, ще кілька автівок. Ніхто не постраждав. Поліція виявила під автомобілем ще три гранати, які не спрацювали. І зараз на місці працюють вибухотехніки. Прибули туди, і наші журналісти. Тож більше подробиць дізнаємося вже в нас. Наступному випуску